Велика є користь від учення книжного. З такими словами у княжі часи звертався Ярослав Мудрий до свого народу. Справді, книга – це диво, де заховані мудрість і неосяжний світ знань. Це смолоскип, що повсякчас освітлює наш шлях. Аби вшанувати це джерело знань, 9 серпня у світі відзначають Всесвітній день книголюбителів. Приємно здивовані, що книги читають і молодь, і старше покоління, і діти. І батьки приходять, діточкам беруть книжечки – і всі наголошують, що краще нехай привчається до книги дитина, як буде сидіти в планшеті, в телефоні. Книжечки читають. Читають різні книжки. Книга справді увіковічнює вчення. Кожен може обрати літературу в залежності від вподобань чи захоплень. Читають українських сучасних письменників, запитують. Дуже останнім часом багато з психології, мотиваційних книг читають. Читають бізнес, читають наші закарпатські, нашого дочинця. Приїжджають туристи, звідають Мирослава дочинця. Дуже багато є книжок, мені кажеться, що не цікавої книжки немає. Що вони всі по-своєму, кожна книжка цікава. Проте зараз, у вік цифровізації, електронні книги почали замінювати паперові. Адже легше завантажити книгу на свій смартфон або планшет, аніж носити справжню. Мовляв, і місця займає менше, та й завжди з собою. Проте відчуття геть не ті, каже пані Людмила. Паперова книга, вона якась, береш книгу, якби зустрілася з якимось другом, з людиною. В книзі дуже багато можна вийти. Є такі книги, що їх можна і перечитати декілька раз. Дуже багато там цікавих висловів. І якби зустрічаєшся з рідною людиною, коли перечитуєш ту книгу, що вже колись її прочитала, то дуже важливо, коли держиш в руках, дивишся на ту книгу, перечитуєш її, десь якусь фразу можна виписати, можна запам'ятати, можна до неї вернутися. У книгарні купа відвідувачів. Всі вони прийшли сюди знайти свою, особливу книгу. Вибір чималий, адже полиці повняться різноманітними літературними творами. Читати важливо, кажуть мукачівці, але не з екрану, а з паперу. Дітям дуже важливо читати, тому що теперішнє покоління лише тільки в телефонах сидить. А для них потрібно читати, щоб розвивалися у читанні і більше книжками мали увагу, чим сиділи в планшетах. Обираю паперові, тому що я гадаю, що справжня книга – це саме паперова. Люблю фантастику читати. Варто зауважити, що текст на папері краще запам'ятовується ще й тому, що справжня книга з справжніми сторінками дає політ фантазії для нашої інтуїції і відчуття контролю над ситуацією. Нездатність контролювати текст фізично, робить позначки на полях, загинає сторінки і так далі. Обмежують нас і нашу пам'ять. Всього 6 хвилин читання в день достатньо, щоб знизити рівень стресу на 68%. Численні дослідження також показують, що читання – ефективний спосіб уповільнити старіння мозку.